Тут говорили в кулуарах, так як краде свобода, так як вона витворяє на Західній Україні, де є смотрящі, і все, що робить сьогодні оця партія, і ці люди, що мають совість, ці люди мають совість ще тут дивитися нам в очі і розповідати про якусь люстрацію. Хай почнуть з себе, хай покажуть ті схеми, коли вони сьогодні голови райдержадміністрацій, коли вони сьогодні губернатори, коли сьогодні влада, вся земля в їхніх руках. Вони все купили і все продають. Конкретно, Жовківський район, голова райдержадміністрації, за межею населеного пункту, всі земельні ділянки забрали, продали, роздерибанили. Те саме по області всюди. Сьогодні так само все відбувається. Отож, я хочу сказати, якщо б в тих людей була совість, вони б навіть не йшли сьогодні у владу. І оцей закон про люстрацію, вони, власне, і робили, тому що в них найменше комуністів. Тим не менше, отакі сміттєві баки будуть чекати їх усіх. Хай пам'ятають, а це найменше, що може бути. Повернуться хлопці з АТО, і ви побачите, що ви будете, що ви отримаєте, шановні. Бо треба думати, що ви робите. Я дам слово Володимиру Шимаєву. Якщо шановна пані навіть не знала, що я буду питати, а я буду відповідати фактами, конкретними. Ну не треба затикати рота, добре? Ніхто нікого не перебивав, і я вас не перебивав. Якщо маєте стрим, то заслухайте. Ви захищаєте того начальника Держлісгоспу, який 25 років на одній посаді, 25 років, і при Януковичу відправляв тушок, а директора спиртзаводу, якого ви захищаєте, взяли на торгівлі спиртом 3-5 тонн. І він зараз знаходиться. А ви звідки знаєте? Ви володієте ситуацією? А ви їх захищаєте? Куди люстрація? А ви звідки про це знаєте? Де люстрація? Брейк.